Друзі, вітаю вас. Сьогодні поговоримо про знакового в українській літературі поета Олександра Олеся. Хотів би попросити, закликати вас, щоб ви підтримували мій YouTube-канал фінансово, при можливості, переглядами, рекомендаціями, поширеннями. Наперед дякую. Олександр Олесь став, знаєте, чим він вирізняється серед більшості українських поетів? Він став першим українським письменником, тобто письменником-поетом, бо поет теж письменник, який був модним, наскільки це могло бути у малочисленому тоді українському читацькому середовищі. Олександр Олесь створив чудо. Його поезії переписувалися в альбоми, його поезії вивчалися на пам'ять. В них була якась начебто простенька, але харизматична притягальність. Ти не признаєшся, а я знаю, хто ти. І відкіль у місто ти до нас прийшла. Мавка ти із лісу, тільки убрана в строї, тільки довгі коси дрібно заплала. Але ті ж і руки, ті ж і очі сині, що колись як вітер гілку похитнув, глянули на мене з темної смереки. Я їх пам'ятаю, я їх не забув. Був я потім в лісі і угледів зразу, що тебе немає, що далеко ти. Падав лист пожовклий, сумно вітер плакав. Скрізь тебе шукав я і не міг знайти. Ти не признаєшся. А я знаю, хто ти, і відкіль у місто ти до нас прийшла. Мавка ти із лісу, тільки вбрана в строї, тільки довгі коси дрібно заплела. А романс його «Чари ночі», «Чи сміються, плачуть, солов'ї б'ють піснями в груди», взагалі став одним із найвідоміших українських романсів, який, я переконаний, ви всі знаєте, тільки одну строфу повторимо зараз разом. Друзі, ви, хто дивиться, повторюйте про себе, я тут. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна йде назустріч нам, весна в цей час нам рада. Поезії Олеся практично немає мотивів декадансу, печалі, які таки були характерні для української поезії. Це дуже важливий нюанс також. Його життя зіткане з контрастів. Народився в 1878 році на Харківщині, зараз територія Сумщини, в колишній чи в здрібнілій шляхетській родині. Коли йому було 11 років, помирає батько. Починається для хлопця ще більше випробування, вчиться. Біографію його не буду переповідати, бо ми не можемо це все охопити. Потім на якийсь час потрапляє в Київ, починає писати, стає ветлікаром на скотобойні. Ви собі можете уявити, оцей тонкий поет, ветлікар. Він пише, він потім згадає, цитую, 10 літ мені доводилося жити і працювати, заробляючи собі на шматок хліба в агонії кровавого пару і конаючих тварин. В 1903 році відбулася велика подія у Полтаві для українства. Відкриття пам'ятника Котляревського – подія, на яку приїхало дуже багато свідомих українців, свідомих своєї культури, своєї національності. Фактично, тоді вперше українці побачили, що нація існує вже. Туди потрапив Олександр Олесь, який писав до того по-російськи. Він побачив Олесю Українку, Михайла Коцюбинського, Василя Стефаника, Бориса Грінченка. Є така знаменита фотографія, де майже всі письменники, класики разом. Це на відкритті пам'ятника Котляревському. Ці події, які Іван Франко присвятив свою поему «Великі роковини». І там Олеся так потрясла і виступив українською мовою, і інше, що він відтоді назавжди перейшов на українську мову. І не знаю, чи російська поезія втратила якого-небудь блюду копію Сім'йона Надсона, а українська
поезія здобула одного із своїх найпопулярніших поетів. В 1907 році виходить перша його збірка «Журбою радість обнялась». «Журбою радість обнялась, одна летить, друга спиня, йде між ними боротьба, ідущий хто, не знаю я». Буде писати Олександр Олесь в романтичних, легких, але доволі енергійних строфах, змальовуючи універсалізм людського життя і людської долі. Також, чи до еміграції, чи після еміграції, в якій він опинився в 1919 році, поета дуже переймають і соціальні проблеми. Тільки все, що би він не писав, все, до чого би не доторкався у своїй поезії Олександр Олесь, перетворювалося на ліричний чар. Міцно і солодко кров'ю упившись, сплять вороги уночі, тихо з повіток плуги витягайте, куйте в проваллях мечі, стогнуть брати ваші в тюрмах проклятих, грати залізні рвучи. Тихо з повіток плуги витягайте, куйте в проваллях мечі, мати без сина і жінка без мужа плачуть життя клянучи. Тихо з повіток плуги витягайте, куйте в проваллях мечі. Мають знамена і б'ється юнацтво, крові потоки лючи. Сміло з повіток плуги викидайте, куйте вселюдно мечі. Так закінчується один з найвідоміших того часу таких соціально-ліричних поезій Олександра Олеся. Хочу вам сказати, що його хвилює і тема людського непотрібності людських поривань, екзистенційну проблематику, якось інтуїтивно він дуже тонко відчуває те, про що будуть пізніше говорити Жан-Поль Сартр, Карл Ясперс, Альбер Кам'ю і багато інших знаменитих екзистенціалістів світу. Про закинутість людини, самотність людини, непотрібність людини у байдужому світі, богооставленість. Фіалки сліпий продає. Візьміть хоч за хліба кавалок. Ох, серце розбите моє, теж повне пахучих фіалок. Вони не почули благань, не кинули хліба сліпому. Ох, серце розбите, зів'янь, фіалок не треба нікому. Також дуже переймає Олеся доля рідної мови, доля українського народу у віршах. Це йому належать знамениті рядки, які, напевно, більшість з нас чуло. «Навік пройшла пора безславна, цвіти і сяй, моя державна», вірив Олександр Олесь у розквіт української мови, не підозрюючи про страшний 33-й і про час більшовизму. Це ще було до того написано. З одного боку, він змальовує народ український з німбом довкола голови, довкола чола, який зберіг рідну мову. З другого боку, це раб, який цілує кайдани. Така дихотомія, така роздвоєність характерна для поезії Олександра Олеся. Він пише: «Уклін чолом народу, що рідну мову нам зберіг, в таку страшну негоду, коли вже сам стоять не зміг». З другого боку, він не може не помічати байдужість, пасивність, інфантильність переростків, яка така притаманна і до цього часу, даруйте, значною мірою притаманна для українського менталітету. Він не може цього не бачити і пише, звертаючись до України: «Чи визволять тебе із домовини твої сини, поганці і раби?» Такими суперечностями пронизана вся його творчість. На еміграції Олександр Олесь переживає потрясіння. Після Відня він переїжджає в Чехію. І як на еміграції може бути, яка може бути доля поета, який пише не тією мовою, де він живе? Дуже важка. Він переживав і матеріальні труднощі. Володимир Винниченко буде писати в щоденнику своєму, коли був у Празі у 23-му році, що бачив Олександра Олеся. Він йшов у довгому поношеному пальто. Також будуть зловживання алкоголем, тяжкі пошуки заповнення порожнечі, жалоба за героями, погиблими українськими. На траурних марах хмелю забуття лежать невмирущі герої.
Не світять їм зорі, що гріли життя, не сяють нескінченим бою. І цей знаменитий реквієм. Лицарів, лицарів, шкода до сльоз тих, що у бою упали. Також Олесь пише п'єси. Це відбувалося. Його заняття драматургією, поруч з заняттями поезією, відбувалося в час розпаду української соціально-побутової драми і пошуків, символічних пошуків, пошуків нових виражальних засобів. Це був час розквіту європейської драматургії, зокрема у творчості Моріса Метерлінка, Генріха Ібсена, багатьох інших драматургів. Найвідоміша п'єса Олександра Олеся «По дорозі в казку», де він зображає в символічних образах темний предковічний ліс, де живуть люди, які ніколи не бачили сонця. Разом з ними їхній одноплемінник, юнак, якому сниться раптом сон, що хтось у білому. Каже, що ти виведеш цих людей до щасливої країни, до Ельдорадо, обітовану землю, до країни сонця, до щастя. І коли він сумнівається, хтось, могутній деміург якийсь, вселяє силу йому, він голіруч поборює лева, той хлопець, і відчуває, що він може, що він наділений волею провідника. Натовп, який ніщо не вірив, ніколи не бачив сонця, нікуди не рухався, тільки, як пише Олесь, плодилися і розмножувалися в смердючому багні боліт. Натовп йде за ним. Йдуть вони, йдуть. І нарешті хлопець той, який їх веде, засумнівався на якийсь час, чи правильно вони йдуть, і каже своїй дівчині, яка поруч, що не знаю, чи ми правильно йдемо. І зразу, моментально, це електрично пронеслося по натовпу. Темна юрба, спроневірена. Замість того, щоб повірити своєму провіднику, щоб ми вже на крок були до обітованої землі, тільки треба було далі продовжувати вірити. Правда, що це нагадує ситуацію в Україні 1918-1919 року? Натовп повертається назад під регіт улюлюкання юрби, темний регіт плебейської маси. Цього побивають камінням хлопця, і він залишається. Всі разом з дівчиною повертаються назад, щоб догнивати в цьому лісі, і здирають з голови провідника королівський вінок. Він лишається сам, і через якийсь час бачить, що світле, заливає галявину, неймовірно світле, він побитий камінням лежить. Бачить хлопчика. Хлопчика в світлому. Він каже, хлопчику, що це таке? Він каже, як ти не знаєш, це вхід до країни казки. Він починає кричати своїм землякам. Верніться, верніться, ми вже майже дійшли до країни казки, але його голосу ніхто не чує. Вони всі спішать назад до того лісу, де вони жили багато століть, втративши шанс на щастя своє. Ця п'єса одна з найпопулярніших Олеся. І він вважав її своїм найкращим твором. Хоч в еміграції пише. Взагалі в еміграції, розумієте, в нього є вірші і дуже такі, які не сприймалися навіть імміграцією, казали, що Олесь перебільшує, що в Україні нема голоду. Наприклад, вірш, я процитую одну строфу з вашого дозволу, попереджую, тема страшна цього вірша. Увечері голову вчора одрізала Галі дитині своїй, досвіта вранці сьогодні поснідала. Шосає, боженьку мій. Так я одрізала пилкою голову, думала м'ясо я їм. Думала м'ясо, а їла я коливо, бий мене грім. Еміграція звинувачує Олеся, що він згущує фарби. З другого боку,
Коли у 20-х роках, друзі, його твори перевидаються 25 разів у радянській Україні, ви собі можете уявити? 25 разів. Хоч йому не виплачують ніяких гонорарів. Він живе бідно, скромно дуже, бідно. То вже починаючи з кінця 20-х років, Олесь стає забороненим взагалі, забороненим в Україні письменником. І на його твори накладається печать табу. Спочатку він дивився на радянську Україну, сподіваючись на відродження української поезії, але спостерігає за Тичини творчість, за Рильського, дуже розчаровується. Дізнається про арешт сім'ї Крушельницьких, коли всіх на початку 30-х років трагедію родини Крушельницьких, які з Галичини приїхали будувати комунізм на радянській Україні. Це був його друг особистий. Дізнається про арешт Крушельницьких і пише за 2-3 ночі трагедію «Земля обітована», де вперше заговорить про, цитую, «сталінські чоботи на горлі українського народу». Фактично вперше разом з Василем Баркою і з його романом «Жовтий князь» про голод. Це були одні з перших, найчесніші українські письменники, які кричали про початок нашої національної трагедії. Олександр Олесь помер у 1944 році, похований був у Празі разом з своєю дружиною. Прожив і складне особисте життя. Буквально 2 роки назад він був перепохований в Україні, за його могилою там доглядали, наскільки могли. Я сподіваюся, що в Україні буде величний пантеон українських героїв, які будуть поховані з цілого світу, щоб вони хоч повернулися в рідну землю при кінці свого життя. Олесь дуже ностальгував на еміграції. Постійно, буквально крик його поезії, хоч кухоль з рідною водою. Закінчити нашу коротку бесіду я хотів би його ж віршем, який дуже добре передає, власне, його місце, його роль в українській культурі. Не винен ти, що пізно так родився, коли народ віки вже спав байдужим сном, і ти об скелю власним серцем бився, і сон зганяв скривавленим крилом. Не винен ти, що так родився рано, коли не знаєш, де ворог наш, де брат, коли всі вороги пісні співають п'яно, чужинець свій і ренегат. Не винен ти, що ми тебе не чули, що голос твій на сірій скелі упав, не розбудив у думках минуле, нікуди далі не позвав. Не винен ти, твій голос ще задзвоне, і кожен звук його нащадок збереже.